Із 22 жовтня минулого року навколо будівлі міської флотилії юних моряків і річковиків не вщухає скандал. Батьки та керівники деяких творчих колективів незадоволені рішенням міської ради про перенесення гуртків флотилії в іншу будівлю. За їхніми словами, нагальної необхідності змінювати приміщення вони не бачать, а міська рада на їхні запитання про долю будівлі не відповіла й досі. Що змінилося за 4 місяці, розкаже Аліна Іліфтєрова. У кінці жовтня гуртки флотилії юних моряків та річковиків перенесли у будівлю міського палацу дітей та юнацтва. Зараз у старому приміщенні на вулиці Володимира Мономаха залишився лише один танцювальний колектив. Як кажуть батьки та викладачі, за 4 місяці вони так і не отримали відповідь на питання, навіщо переносять флотилію та що буде з будівлею. Первинна проблема в тому, що ми не бачимо жодних підстав, чому наші діти мають звільняти цю будівлю. Ця будівля належить дітям вже більш ніж 50 років. Перший поверх цієї будівлі займає вже один із підрозділів управління гуманітарної політики. Тобто, розумієте, тут був стрілецький гурток, тут займалися діти, а тепер замість цих дітей тут займаються дорослі, займаються тим, що вони керують вихованням дітей. Ну, це якийсь парадокс, так не має бути. Помічник хореографа танцювального гуртка Василь Афанасьєв розповідає, через невизначеність долі будівлі із 50 дітей, які записались до них на початку року, тепер залишилися 22. Переїзд у міський палац дітей та юнацтва, каже він, ситуацію погіршить, бо зміниться розклад занять і зменшиться кількість годин. То нам показали от зал, ви тут можете займатися субота, воскресіння, понеділь. Ну, это, во-первых, в 2 раза меньше, чем мы. И время, опять же, время нам давали с 2:30 до 3. Ну, я думаю, все знают, что даже ученики 1 класса в 1 час домой не попадают. На победу это нереально, ну, вот нашим детям. Ну, и, честно говоря, все равно вот возникает вопрос, для чего мы должны оптимизироваться, уйти куда-то, наши дети, там, молодежь. Пускай выйдет к нам городской голова, ко всем, горожанам. І об'ясніть, у кого буде це здання, що тут буде. За словами батьків та хореографів, нещодавно гуртку погрожували вивезенням меблів і реквізиту. Тож вони вийшли до міської ради, аби передати своє звернення та отримати відповідь мерії. Їх турбує невизначеність. Як повідомила прес-служба мерії, будівля флотилії на вулиці Володимира Мономаха, 17, знаходиться на балансі Департаменту гуманітарної політики. Рішення про її подальшу долю ще не прийнято. Тож невизначеність триває. Аліна Іліфтєрова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.